Там наче трасіра влетіла, ні? Ну що все бачив, да. Там вже не... На вишки не виїжджу. Давай на вишку, давай заворачуй, бо там трасіра буде далі. Бот побіг. Направо. Бля, це ж... Кафе взорвали, що бота, бля. Нема нікого. Машину полетіла. Що це завжди тут? Нічого тут боті не стріляють. Рука десь. Точно. Ну, там воно воюють хтось. На, тут на магазині війна десь, бо самоліт тільки що літав. Ваш одичавши розпрошив. Тримайтеся разом, а ваші шанси зросну. Не чуть. Все просто постріляв, постріляв і тише. Путін на офшер заказане. Друг мату лічне сили. Великий рюкзак треба, Віталіка, що? Мам ту опи. Да. А що я помітив в рюкзак? Ну, зараз все одно напутаю, чого ви підбуваєте? Ваші дані підтверджають, що ворога дружина прийняла цінні опи. Нам і за запитання. Локалізація означена на мапі тактичній. Побігли, там є броник і медик на дві постіни. Цінний груз, що ж там? Сука, так. Блять, я не вспів і гранату викинуть, ну? Щитовик падло. Баба, блять, які котлети нах. Кавелики порозлітали. Машина це боти чи ні? Да, основно, блять, немає. Пластиметри. Короче, побігли контракт тобі. Там на оружейки війна. Віталік. О, а, контракт, блять, аж на цьому на алмаз. Так хер не де, пошло де рука, бачите? Ну пішли на руку тоді. А де магаз? Ззаді вертатися треба. Там, де тільки що этот, самоліт літав. Этот, ну, короче, істребітель той братський. Точка тут давала. Увага, в вашу сторону летить міг ловить штурмовий врага.
чуть вычищу. На пластины взять. Машину берем, чи будем? Ти кого там уже приголубив? Та тікаю, як дурні. По мосту. На машину давай тікаю, справиться. Іди сюди. По мосту тікаю чи де? Да, на машині. Не бачу. Машина стоїть. А вони знизу їде, да? Ну один поїхав далі. Там боти, відстань ти, блядь, броні нема. А, так бо, машина вийшла. Де він? Хто, труп? Да. Труп ось ось. Означам ПМ. А де той, блядь? Та я у нього пластину забрав, блядь, і противогаза. А другий десь на ЛТВшці втік. А, все, стоїть. Так ЛТВшка вон стоїть. То він що, сам був? Може то він вистрибнув? Утопив, дивіль. А вийшов він чи? Він лежить. О, по мені стріляє. Стріляє другий, а по мені. Звідки? Воно. О, все, отут. Отут. А. Ага, чую. У воді? Ні-ні-ні, не в воді. А, то трасера його мітка? Літають? Де жовта мітка, блядь? Та воно ж не точно показує, поняв, блядь. Ти показав, воно десь камінець. Ото де заноза стоїть, отут він десь. Бу. Або назад побіг десь, дивіться. А то труп, да, лежить? Оно, він в машину, оно, взяв машину, сука, зараз забере. Курва, машину. Взяв, успів чи ні? Та-та, спиздив машину. Ой, Вова, казав тобі ключі не оставляти, не треба в машині. А ти знову її оставив, без підпомогу. А той вийшов, да? Ні, лежи. На камушки. Немає міни ні в кого. Не, ну вже так. Увага, вицофано контракт. Нахід там тут контракт. А да, де міна є у когось, алло? Нема, нема. Ідіть, я ящик кину. Чим? Патронами. Патронами. Що там амуніція? Тутай! Скринка з амуніцією, тутай! Так, пластин треба, короче, або їхати Оліфер, стой. На. Магазин або... Мене шприц є. Шприц забери. Мені теж шприц є. Але треба. Де ж та машина, Асю? Це вона, навіть. Вуз означений. Да, напевно, це вона. Пішим туди полізе, щоб все побачити. Дивиться згори. Блять. Наче пускови! О, пропала машина, була тільки що, вже а, тут. А, вон он, да, вон он. А, все вже. Вон он там їздить щось. Ну, поїхали за ним, може. Думаєш, на КамАЗі... Треба десь мінку знайти, а ну, тут, може, десь є. Положить мінку. Та нахуй тобі, ти будеш більш півдня собираєш щось шукати. Зараз, підожди, секунду, підожди. Підніме, то ще раз уб'єм, раді Бога, бе, блядь. Немає міни, оце він повезло паскуді. Не видно, хер я знаю, де воно де. Машина втекла, да. Ну
на стоять дивиться, ви по-любому на ній прийдете. Стріляють. Я в тому, що в нас немає. Хтось тяжовий. Справа щось мені дало. Справа це. Де рука була? Руки на магазині, він так досить перевісив. То ти думаєш, з магазину мені дали? Що на виход там подивився? По цьому машина появилась тільки що. Та вроді вона була, ні? Ні-ні. Хоча була. Блять, немає в мене пластина, це, блять, десь. А, все в магазин. Біжи, блядь! Сука, як... Просто пробіжали, все. Ну їх нафіг. Ультра-1, сонячний падв, є ще щось... Йоп, то я вбився нахер. Ох ти, чоловіка, де він? А хто тебе юбнув? Ззаді... Гетер. Ось, дарніше. Людина з магазина. Люди? З магазина. І стріляють по вам зараз. Короче, вишка. Вишка, по-моєму, оця вишка ось. Оця ось. А ну подивіться туди. А ти вниз упав? Оно. Оно я помітив скоро. Так, мені треба магазин, бо, блядь, а я лиш там було, ти відійти? Я полетів в магазин. Єбесь. Все біля мене плашечки, магазин, бля. Там плашечка. Йобаний. Короче, я беру машину, тікаємо сюди, нахер. А цей вертольот задовбе. Стрибайте вниз, наверное, так? Да? Чи що ви там, будете стріляти? Ви сідаєте чи ні? Понятно. Скрова забариться і вб'є мене. Похуй. Олюфір, треба відходити, бо це корова. Командирський, він забариться і дасть нам. Кажу, сідайте в машину. Ви ж, блядь, не чуєте. Так ти ж не нам проще гнати куди. Та поїхали сюди. А який ти магазин будеш їхати? Я вже в магазині був. Так мене хоче. Поїхали отсюди. Куди їдемо? Ось лодка приплила. Лодка приплила, бля, йобки, бля. Поїхали туди на лодці, бігом. В магазині хоче був. Блядь, два колеса. Це ж тут ось, блядь, ось херня. Сідайте сюди. Поїхали. Виключай свою лодку. Це я стрибнула аж воду, блядь, не викинула. Лазер чий? Мій. Твій, де нема. Нема? Та щось я не бачу. Кого лодку тут нахуй? То сідай, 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 сідай. Зараз вас ждати не буду. Кажу, лодку виключи, чия вона? Блядь, за 10-м разом. Воно.
просіджеш, юб вашу мать. Та що ти допросиш? Найпал. Он тех бил, который там. Все? Ты там застряг, чи шо? Дай Оліферу цей. Кого? Та пластини дай, ти ж покупав щось. То он руку не тягнеш. О, ну, дивіться якась. Двіжняк якийсь там. Та там же ж двоє тих. Сідай, бери броню, оно, пластини. Оліфер, давай быстріше. Там же ж двоє були чоловіки. Наверху. Наверху. Давай на цей дом зайдемо, давай на цей дом зайдемо. Ось все ззаді мене, блядь. Ні. Пошли заберем. В нашій області обнаружено взвод исполнителей. Да, блядь, на перезарядке, сука, меня снял. Забрал у меня пацан. Девин. Там на мне. У меня перезарядка, блядь, он выходит на меня. Пиздец. Так и знал, забрал бронь. Ще один нужен, да, блядь? По идее, якийсь спарки борт. Забирай нахер. Там броник лежит, здесь. Ух ти ж, їх там аж четверо, блядь. Або дві кому. А ще четверо. Один тікає ось до нас. На мопед, блядь, сі. І втік. Або втік, або обходи. Увага, БСП опушта терен вальд. Може той туди поїхав, піднімай. Троє сидячі, блядь. Все, де? На магазин. Ось машина їде. Поїхав піднімати, може? То боти, не цього. А ці були на цьому? Лежить, який біля корабля, там от. А цей лежить, а ми на варжах не заходили? Куди було? Блять, їздити нахуй. На руках ті були, да? Да, на руках чи на цьому даже будинку. А ну подожди. Не, оно, стоїть. Задки, а ну йди, давай йому сраку, блядь. Один. Ну, давай, на счет три. Подожди, я ничего не підошло. А то, раз, два, три. Все, даю дрона. Все, дрон йому до метра. Ага, на оружейки двоє. Двоє, бачу, на оружейки. Потримать врага. А де от цього? Зверху вбили? Я ну так, він на оружейці теж був, там біля бочки. Білий. Що робимо? Вони всередині, так? Получається. Підходимо? Так. Так, давайте все лишнє підключаємо, щоб не... Так, щоб этого не піднялись, подожди. А того, що ти убив, я не бачу його трупа. Немає його. Та лежить воно, він там наверху. Воно бігає, там хтось піднімати його буде. Чи то ти, Віталік, там? Ні, так... я на мосту. Дерев'яний. Я на мосту, блядь. Хтось наче бігав, блядь, поняв. А ти... Де, покажи точку. Блядь, де, на зброю, оту, да, осьо, він там лежить. Тут хтось є, да. А, да, осьо є. Стрибнуло вниз. До мене? Ні, вниз на низ. У вікні другий поверх я дав. О. Отам от. Міна під вікном. Тут все позамінували.
Де стріляють? Та у вас. Ніхуя себе. Дробаші. Там дивіться з тим дробовиком. З такий дерев'яний. Там такий Віталік, як ти. А, та ти, блядь. З той сторони. За дверима, блядь. За дверима, сука. Ще, дивіться, був дерев'яний, не знаю, чи його вбили. Саморези забирайте, я пластину взяв, там саморези в рюкзаку. Отой дерев'яний був з дробовиком. Я він мене чуть не вбив, бля, ну, я тих... Ну, у мене тут якийсь труп, от дробовик у мене. А, білий дробовик, да, вроді би? Не знаю, який він. Не, зелений. Той вроді би з білим бігав, блядь, чи це... З дробашом. Білий блах, він все пігав. Підери, блядь. Ти бачиш, які? Сиділи, нікого не піднімали. Блядь, ну, о, ще як... тут дробовик один є. Ще дробовик показує. Що ж? Шавки? Самі... Так, хлопці, давайте підемо, посмотрим, там же ще ті трупи. Да, я йду туди. Окей, я заберу з нас цей овел. Це викину важке, блядь. Так, Семтікс. Диви, лежать, блядь. Тоже ж хотять, щоб їх хтось підняв, да? У мене. Вийшли. Блядь, уже тут у мене. Покажи. Та в лікарні. Чи це? О, там. З усіх сторон. Де вони? За машиною? Ззаді? Один заліз у хату сюди. Одного я положив. Він біля мене був. Там вікно стрибав, сука. Снайпер. Забіг такий, як ти. Чи то ти забіг тільки? Та то він забіг. Блять, показує з... У мене спину хто стріляє. То я стріляв. Та ні, мені дали, так все гарно. Ні, то Вовка. То я стріляв, не показало мітку, що то ти, поняв? То я і стріляв. Воно лізе, кажу... сука, нагору. Я ж кажу, що мені спину хтось дав. На горі. На бочку. А вона, сука, за бочкою стала тут. А я тут хуяк і єсть. Що там на бочці зверху? Да, на бочці є. Зараз попробую Семтікса. Вони... Оба, але... Ай, блядь. Я вбив уже. А я хочу добити. На, блядь. Так, він убитий, кажу тобі. А я хочу, щоб його, блядь, кишки порозривало, нахуй. Та дай мені лутануть його. Розлутай, блядь, кишки не трогай і все. А він порожній, як бубен. Цей мусорнику лежить дохлий, якщо, блядь. Цей вийшов. Броніки всіх є, да? У мене базариш, і у нас радіація йде, по-моєму. Так, хлопці, тут даже є саморези, якщо комусь треба. Да, радіація почала розходитися. Що в тебе базари? Що, ще люди є? Ні, не базари вже. Мені треба гранати. Іду я. Магазин. Ну, ще є контракт, тому... Хто стрельнув? Це ви стріляли? Да. То я пробую. І що, получилось? Ну, нормально, вроді, лягає. Поїхали до евакуації, у нас машина жива, все. Ух ти, ніхрена себе, а чого в тебе такий парашут чорний? Та він підгорів, блядь, вже. Та він підгорений. Скільки раз, блядь, його бомбили, а? Та що такое? Повиходили. Факен читер скаже. Повиходили вже ці.
Красавцы. Что-то там еще. Я предлагаю сразу ехать на гору. Ехали, бензина мало. Я шукав цей, не шукав, а брав гранату. Номер. Немає. Гранату це сказав у мене. Все, я позабирав, набрав все. Семпікс. Так, а що там по рахунку? Тільки 5. Що не бачать, блядь. Там я її проїхав. Коротше, вони поховались десь я, але... Блядь, не знаю, на яку сторону даже йти краще. Я так роблю, що... Ух ти, падло таке. Ех, насипав, блядь. А тепер давай біжи, блядь. Трафили мене. Та на це, блядь, сука, кілка нахуй вставили. Їх двоє було, да? Ну, показувало двоє, а скільки їх насправді. Предлагаю бігти з другої сторони і з двох країв залізти, якщо в них немає цих. Давай з трьох сторін зайде. Я готов. Подожди, подожди, воно на мене багрится. Я... А ви заходите, поки місце не я смотрю. Віталік, 3, 4, піднімаємося. Бля, якщо на міні не нарватися. Ні, не з цієї сторони, не бачу нікого поки. Мене звалили з двох сторон, сука, на міні. Блядь, сука, добив другий мене. На міні. Ти курва ж дала. Тут та ні, а, в тебе там теж дохера? Да, на... там... Я одного вбив, а другий мене вбив, коротше. О, у мене патронів ще нема. Де патроні брати, хлопці? Коротше, в смислі, те, що немає ящика? Немає ящика. Ось що, дивися, магазин. На трупах. Блін, трошки. Ну, вони там можуть сидіти довго тепер, блядь. Да. Там їх двох, двоє лах... цих накидках. А скільки їх там вообще? Двоє було. Ну я бачив двох. Два лохматий. Два лохматих, бо я одного вбив і другий мене, блядь. Не міг же ж він так швидко встати, поки я броню не вбив. Не міг, це по-любому двоє лохматих, блядь. Дивись, бо вони сюди агряться і, блядь, валять. Завис, блядь. Вон світе, світе, світе. Воно, бля, я вже побачив. Світе, сука, на тебе. Їх, мабуть, троє, мені кажеться, да?
Ну, я бачив двох. Сімку заглянь. І викинув ветер. Та, напевно, бене мені такий вже. Думаю, воно вже не пригодиться. Машину забрали, хтось потіхав. Міна взорвалася. Чия? Та касетка. Це у мене касетка, значить, була. А, радіація вже. А, радіація йде. Дивіться, ми. Один це хтось остався, або один поїхав. Що, мін немає? Раз. Ну, 50. Поперебирали все, що можна, ти поняв? Броніки позабирали, бля. Куди вони їм власть? Хтось є тут. Є дихалки? Ні, я одну знайшов маску. Ультра-1, зближається евакуація. Все, тройти, бля. Он наверху аж. Вони вже там? Берем воно, вон електричка берем снизу. Ще немає їх там. Блять, а тут сиш аккумулятор. А машина на там купа, блять. Вот это вот. Конечно, брони немає. Ні. Та йди тут. Да-да-да, но я дивлюся, на горі пока нема нікого. А, є електричка. Приїхала. Міни є тут? Мене позабирали все. У вас нету цих самих, нема пластина, де ж їх? У мене є пластина. Або на заправку заїдьмо, а там є. Не факт. А, мене встигнем, бля. Стріляють уже по нам. Їдь прямо, мать твою. Їдь прямо, та їдь треба було. Нагору треба було. Блять. Ну, нагору мається бути. Бо время, ми не встигнемо. Блять. Віталіка, де вистріл? Де воно, блять? Блять, а де воно ззаді? Сука, вот они, їх троє, блядь. Та вони, блядь, цю. Я ж кажу, що лохматі, блядь, і всі троє лохматі. Даже получається.